Сергій, я, знаєш, стояла за кулісами та й думаю. Тобі не здається, що ми з тобою сильно заговорилися за кохання, почуття і тому подібне. Скоро у глядачів від нас вже голова боліти буде. Ну так, є така проблемка, зазвичай у жінок. Так, стоп, на цій ноті закінчимо розмову. Давай повернемось до наших глядачів. По-моєму, ми вже і так до них перейшли. Сьогодні не тільки свято закоханих, а ще й День Святого Валентина. А звідси йде традиція дарувати один одному валентинку. А також свої іменини святкують ті, хто має таке чудове ім'я – Валентин та Валентина. І я б хотіла дізнатися, але я впевнена, що є, бо ми вже чули в нашому залі Валентин або Валентина. Ми будемо раді з вами познайомитися. Підніміться, щоб вас побачили глядачі, або хоча б руку підніміть. Тільки так, давайте без насмішок. Справді, нас є Валентин або Валентина. А глядачі не шкодують своїх облисків. Будь ласка, світло в зал. Підніміть руку. Валентини. Піднімайте руки. Іду до вас. Валентиновичі, Валентинівни. Тебе звати Валентин. Зі святом тебе вітаю. Солодкий приз отримав. Підходьте, від нашого спонсору «Партії Солідарність». Є Валентин чи Валентина ще? Десь бачили руку і піднімали. Іду до вас. Що, більше нема присутні? Є, Іра, є. Повертаюся назад. Давай. Хто ще? Можливо... Піднімайте руку, бо я не бачу. Вітаю вас зі святом. Не доберусь до вас, передайте, будь ласка, солодкий дрін. Іра, подивись направо. Передайте, будь ласка, зі святом вас. І ось там, далі, далі. От туди, аж до виходу, до виходу. Іду. А ви підтримуйте, не шкодуйте. Такий чудовий день, вітаю вас зі святом. Знімаю вас. Нехай охоронець вас оберігає, а я завжди до тебе повертаюся. Ну давай, я вже зачекався. І поки Іра повертається...